Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська, на зв'язку з моєю студією. Руслане, дякую, що ви з нами. Бачите, області, міста України потерпають. Полтавщина, Рівненщина, Вінниця, Одеса, Луганська область. Це все піддається ракетним ударам нині. Я розумію, що Івано-Франківщина більш-менш спокійна. Але звернення до людей, до чого ви готуєтеся? Чи не розслаблено поводять себе сьогодні в Івано-Франківську люди, тому що вихідні дні, Великдень – це той час, коли українці звикли святкувати, а не сидіти в бомбосховищах. Я вітаю, Христос воскрес. Направду, є такий момент, що люди дещо, ну, скажімо, розслабилися, і дещо є такі побоювання щодо ракетних ударів. Адже сьогодні по Львівщині був удар, і в інших регіонах, і двічі вже була відповідна повітряна тривога. І розуміємо, що нема жодного міста в Україні, чи села, чи селища, де не може бути ракетний удар. Звісно, що Франківськ поруч з західом України – це є український тил, але надзвичайно важливо бути пильним, реагувати на повітряні тривоги. Для нас це дуже важливо. Тим паче, що ми бачимо, ворог б'є по транспортних мережах, тобто ворогу не подобається, що сьогодні ми працюємо як один злагоджений механізм, тобто і це евакуація мирного населення на захід нашої держави, це і речі, які пов'язані з військовими, тому очевидно, ворог сьогодні вдається до ударів по транспортній інфраструктурі. І дуже важливо, щоб ми були пильні, щоб максимально сьогодні люди розуміли ту небезпеку, яка є. Я розумію фразу, що зараз тилу в Україні немає, тому що фактично кожне місто і навіть село, і навіть населений пункт може піддаватися ударам, але Франківщина більш-менш спокійне місто. І треба розуміти, очевидно, що у вас дуже багато переселенців з різних регіонів України, особливо звідти, де ведуться бойові дії. Розкажіть, як облаштоване їхнє життя, скільки багато людей приїхало в Івано-Франківськ, як допомагає їм міська влада і як допомагають їм звичайні мешканці? Ну, офіційно у нас 42 тисячі внутрішньопереміщених осіб – це люди, які зареєструвалися в центрах надання адміністративних послуг. Але, направду, ця цифра, очевидно, є більша. Я думаю, що не менше 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб є в Івано-Франківську. Ми намагаємося максимально сьогодні допомагати людям. На жаль, ще близько 500 осіб живе в наших школах, у наших закладах. Переважна більшість все-таки живе на квартирах, в орендованому житлі. Але ми стараємося, що навіть прихід такого великого свята, вперше в суботу ми зробили таке посвячення всіма єпископами пасок і за участю внутрішньопереміщених осіб і на центральній нашій і біля ратуші, і по школах, там, де скрізь, де є таке більше скупчення наших українців, які приїхали вимушено до Івано-Франківська. Ми максимально до великодніх свят роздали такі продуктові набори. Ми максимально зробили так, щоб люди відчували хоча б трошки теплоту цього великого свята. І хочеться подякувати просто всім, хто долучається до цієї роботи. Це надзвичайно така складна робота, особливо зараз ми переходимо вже від таких тимчасових рішень до постійних рішень. Тобто вже виділили земельну ділянку під таке будівництво соціального житла. І потрібно більш вирішувати цю проблему на довшу перспективу. Але до великих позитивів це те, що ми постійно є в контакті, постійно і одяг, і продукти, і допомога. Дякую міжнародним організаціям, зокрема, і Організація Об'єднаних Націй, яка видає зараз допомогу, і державна допомога, і наша місцева допомога, і інші міжнародні організації. Тобто всі включилися для того, щоб допомогти. Також 2400 дітей навчається в наших школах. Близько 800 діток зараз захоплені гуртковою роботою. Тобто це або футбольна секція, або інші гуртки, де дітки займаються. Тобто ми намагаємося максимально
не максимально чекати допомогти. так пане у люди. Руслане, дивіться, ну фактично ви сказали 50 тисяч, це до статистики п'ята частина додавалася до Франківська, тому що 230 тисяч, трошки більше у Франківську мешканців. Важливе питання в тому, чи можуть ці люди надовго осісти в Івано-Франківську, знайти там собі постійне помешкання, знайти роботу, наскільки цей людський ресурс зараз є важливий для міста і для України. Тому що подекуди я читаю, що мешканка з Сєвєродонецька почала свій маленький бізнес у Франківську. Але я розумію, що це, можливо, поодинокі випадки, а людей багато. І треба якось думати, мабуть, про правильне використання людського ресурсу. Вибачте, що я цей термін використовую. Ну, дивіться, насамперед, тут нещодавно ми так десь і співпрацюємо. Компанія «Рейтинг» провела у Івано-Франківську дослідження, як ставляться франківці до внутрішньопереміщених осіб, як ставляться внутрішньопереміщені особи до івано-франківців. І засвідчило, що 80% внутрішньопереміщених осіб мріють повернутися додому. Я все-таки вірю, що більша кількість людей повернеться додому, тобто в ті регіони, які... Для яких є дім. Для решти ми докладаємо зусиль, щоб ви розуміли, сьогодні вже тільки по нашій статистиці близько 800 внутрішньопереміщених осіб знайшли роботу в місті Івано-Франківську на різних посадах. Тобто це і лікарі, і вчителі, і комунальники, і навіть перукарі, і інші професії. Розуміємо, що ця статистика дещо занижена, тому що це те, що є в нас на обліку центру по роботі з безробіттям. Та? А ця цифра можна і подвоїти, і потроїти. Ну і ще один напрямок – це сьогодні переміщення підприємств. 33 підприємства переїхало до Івано-Франківська. Ще з 50-ма зараз працюємо. Тобто 33 вже переїхали, вони працюють. Вони вже якби прийняли людей, і люди працюють, в тому числі і внутрішньопереміщені особи. Тому в цьому напрямку ми активно працюємо. Одна з проблем – це те, що дійсно місто не було готове з такою кількістю там виробничих площ, вільних площ, до такої кількості підприємств, які сьогодні цікавляться і переїжджають до Івано-Франківська. Ми пробуємо це вирішувати через там платформу створену, дуже вона добре себе зарекомендувала, Safe Business Now, де фактично наші підприємства резервують і показують площі, а ті, хто цікавляться, скажімо, переїхати до Івано-Франківська, бачать ці площі, можуть свої потреби дати. І оце ми робимо таку стиковку. Багато хто з підприємств пропонує спільну діяльність. Це теж такий один з напрямків, який дозволяє більш на довшу перспективу вирішити проблему з працевлаштуванням. Тому стараємося, пробуємо. Не можу сказати, що на 100% все так якби ідеально, тому що це така постійна робота. Але ми здійснюємо цю роботу постійно і стараємося, щоб сьогодні люди, які переїхали до Івано-Франківська, відчували опіку, в тому числі місцевої влади. Вчора Великдень, сьогодні другий день Пасхи. Скажіть, як пройшли свята? Чи були івано-франківські у церквах? Чи була комендантська година всюношна, чи служилася в церквах? І чи є у місті церкви Московського патріархату? З 23 до 5 у нас трошки легше в регіоні, тому що Українська греко-католицька церква, як правило, нічну службу не служить. І у нас 72% належить до Української греко-католицької церкви. Пане Руслане, нюанс. У нас одна хвилиночка лишилася в ефірі, вибачте. Тому хочу сказати, що все спокійно відбулося, все було злагоджено, тобто правоохоронні органи працювали в посиленому режимі, і все відбулося на 5. Дякую, спасибі. Руслан Марцінків, міський голова Івано-Франківська.